Добрий вечір, москалі, москалихи, їхні мамки, татка, всяка інша нечисть. Коротше, я вам показую запрошення в Україну, в неньку Україну. Коли ви до нас їдете отак, то будьте готові, що доїдете ви до якогось отакого кладбища вашої єбучої техніки. Бачите, біля якого будуть ставати постять люди і показувати всю ту згорівшу вашу їбалу кончену, яка сюди припиздувала, своїм дітям, онукам. Показувати і розказувати, що таке русський мір, що таке русські люди жарені, бачите, розглядають. Будуть показувати і розказувати, що ця пиздота прийшла на нашу землю і сорвала башню, бачиш? Одну, другу, третю. Отак от з вами всіма і буде, якщо ви до нас приїдете. Вон, бачите, ве, хуй ве, блядь. Вон ще один згорів. А тепер дітки ходять, фотографуються. Фотозона, блядь, ви, кацапи для нас. Фотозона!